Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Розпочинаємо цей тиждень разом із вами. 3 липня в селі Приморський Посад Приазовського району в районі пляжу однієї з баз відпочинку жінку на надувному матраці віднесло на 300 метрів у відкрите море. Рятувальники дісталися до неї та доставили на берег. 45-річна жителька Мелітополя від надання медичної допомоги відмовилася. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Чи обладнані пляжі Запорізької області інформаційними бордами правил поводження на воді та узбережжі? Чому діти та дорослі забувають про безпеку? Про це та інше будемо говорити сьогодні впродовж наступних 25 хвилин. Друзі, ви ж в свою чергу не забувайте про наші координати, з якими можете долучатися сьогодні у програмі. Студійний телефон 233-2011, код Запоріжжя 061. Не забуваємо про ютуб-канал Суспільне Запоріжжя і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Говорити сьогодні будемо і з нашими гостями, начальницею сектора зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС у Запорізькій області Юлією Баришевою. Вітаємо. Доброго дня. А також психологиною Нелі Кірченко. Добрий день. Добре. Пані Юлія, перше питання до вас. Випадок, який ми щойно озвучили, це вже не перший і, власне, не єдиний. Цю жительку віднесло на матраці ось і днями, на вихідних, чоловіка віднесло з Харкова. Ще раніше в Енергодарі в каналі для прогулянок потонув чоловік. У Розівському районі на Ставку потонули дві дівчинки. В Запоріжжі в парку відпочинку Дубовий Гай в озері загинув чоловік. Ну і 4 липня в селищі міського типу Більмак у Ставку також потонув чоловік. Це лише єдиниці з того, що ми назвали. Яка взагалі статистика за весну і перші місяць-півтора літа? Перш ніж перейти до статистики, я хочу зупинитися на тому, що зроблено рятувальниками, аби ще більше убезпечити відпочинок громадян, тому що все ж таки люди, коли виїжджають на відпочинок, вони нібито вимикають свій мозок і думають, що з ними не станеться нічого поганого. Втрачають, скажімо так, поняття власної безпеки, не замислюються над безпекою власних дітей, і це призводить до небажаних наслідків. Недбалість одних призводить до героїзму інших. І запорізькі рятувальники мають дуже великий досвід у проведенні унікальних рятувальних операцій на водних об'єктах, як взимку, так і влітку. Тому що Запорізька область, вона досить специфічна, ми маємо близько 600 кілометрів узбережжя, а це Азовське море, Каховське водосховище, Сивий Дніпро. На території області понад 70 річок малих, озера, ставки, зрошувальні канали і таке інше. І все це місця, які фактично не встановлені для купання. Якщо розглянути, наприклад, статистику, то за 2019 рік на водних об'єктах Запорізької області було врятовано 250 людських життів, в тому числі це 84 дитини. З початку 2020 року на водних об'єктах області рятувальники спільно з рятувально-водолазною та іншими комунальними службами вже врятували 55 людей, з них 13 дітей. І з початку літнього сезону 47 врятованих, з них 13 дітей. Я хочу сказати, що за минулий рік, за 2019, відсоток врятованих на воді в Запорізькій області, він складає від загальноукраїнського 41. Тобто найбільша кількість врятованих все ж таки в Запорізькій області – 41%. І це завдяки тому, що ми постійно намагаємося створювати потужний потенціал за рахунок підрозділів аварійно-рятувального загону спецпризначення. Нами создано 4 водолазних пости. Рятувальних пости на узбережжі, а це два в Кирилівці, в Приазовському районі і в Приморському районі. Крім того, що є комунальні служби, тому що згідно законодавства, згідно Водного кодексу, всі ці питання належать до компетенції місцевих органів влади. Це вони повинні визначити місця для купання і забезпечити безпеку
безпосередньо на цих місцях. Рятувальна служба 101 викликається вже по факту, або потрібен допомога в порятунку людей, або вже, на превеликий жаль, ми дістаємо тіла загиблих. Тому рятувальники постійно проводять широкомасштабну профілактичну роботу. Ми постійно зміцнюємо свою матеріальну базу стосовно порятунку на воді. Ми маємо на озброєнні 2 катери на повітряних подушках, це Марс-700, примусово ми використовуємо їх в зимовий період, 2 катеру типу «Річка-море» UMC-600, 2 плаваючих транспортера, сучасне водолазне спорядження, і все це дає нам змогу кваліфіковано надавати допомогу у будь-яких ситуаціях. Які причини, власне, чому звертаються за порятунком люди? Перш за все, і основна причина – це людська недбалість. Я вже казала, що свідомість наших громадян постійно необхідно підвищувати, постійно нагадувати, тому що доросла людина вважає, що зі мною такого ніколи не буде, а маленька дитина більш-менш не зовсім обізнані в цих питаннях, тому так і виходить. Тому ми закликаємо батьків, як ви навчили своїх дітей ходити, розмовляти, писати і читати, точно так ви повинні навчити їх не боятися води і навчити їх плавати, тому що запорука безпечного відпочинку – це перш за все вміння плавати. Дитяча безпека та взагалі безпека людини, вона складається з деяких факторів. Це фізична безпека, це психологічна безпека, тому що коли людина починає тонути, в неї виникає паніка, вона не знає, як себе поводити під цей час і таким чином набирається в легені вода, і людина тоне. Якщо все ж таки виникла ситуація, де потрібен порятунок, перш за все повинна максимально зберігати спокій і одразу кликати на допомогу, а не панікувати і намагатися там виплисти, особливо якщо це напливна течія або вир захоплює вас. Необхідно, щоб завжди на березі хтось спостерігав за купанням. Аня дописує, не завжди людина тоне тільки, коли сама плаває. Інколи я цьому допомагаю ще й алкоголь. Днями сама була свідком, як жінка і чоловік розпивали пиво на березі, а потім пішли купатися, і вона ледь не втопилася. Він її витягав з води. Щоправда, від допомоги сторонніх відмовилися. У нашого народу традиційно вживати алкогольні напої на відпочинку, але на пляжі це робити досить небезпечно. По-перше, сонце, яке може призвести до теплового удару, до сонячного удару. Людина втрачає координацію, людина при заході в воду може статися перепад температур, а під дією алкоголя можуть статися судоми, втрата свідомості, все, що завгодно. Людина просто може не впоратися з цією ситуацією, тому ми маємо дуже багато прикрих випадків, коли вживання алкоголю на пляжі призводить до сумних наслідків. Так, десь роки 4 по тому в Приазовському районі виникла трагічна ситуація для однієї з родин. Вони приїхали зі своїми кумами відпочивати 2 автомобілями, розклалися, зробили собі там наметовий табір і відпустили 3 хлопчиків купатися. Найменша дівчинка, це 4-та дитина в родині, вона спала на задньому сидінні в автомобілі, тому вона залишилася жива. А хлопці пішли без нагляду дорослих купатися. Підійшла напливна хвиля, одного хлопця накрило, він почав тонути, інший побіг його рятувати, також зник під водою, і третій побіг рятувати 2 братів. І на превеликий жаль, через добу ми знайшли тіла хлопців за 1,5 кілометри від місця події. Тому не лише під час купання не бажано вживати алкоголь, а його взагалі не бажано вживати, якщо ви їдете на відпочинок з дітьми, бо це додаткові ризики, які дають небажані наслідки. Пані Нелі, ось хотів вас запитати про байдужість. Чому ось люди так ставляться до свого життя? Чи виникає інстинкт самозбереження? Скоріше всього, що, знаєте, це от від того, що нас не дали нам нужных знаний, і очень преобладає желание отдохнуть, повеселиться,
получить какое-то расслабление, кайфануть от этой жизни, да, то есть мы все в основном занимаемся как бы самопрезентацией по жизни, да, и поэтому вот эти наши эмоции, которые очень нам хочется ощутить, да, вот что-то такое сверхэмоциональное, чуть-чуть больше радости, чуть-чуть больше там каких-то позитивных эмоций, к сожалению, дает вот такое отношение, ну, совершенно как и для взрослых, так и для детей непригодное, потому как расслабление, да, или желание как-то сбросить свою ответственность, да, отдохнуть от всего и от собственных же детей, да, приводит к очень плачевным результатам. Мне очень, ну, как бы, да, слышать такие результаты, которые у нас есть, на самом деле эмоционально нелегко. Да? И вот здесь бы хотелось предупредить всех родителей. Ну да, нас с вами не учили быть родителями. Да? Мы как-то это дело познаем сами, самостоятельно. И если наши родители нам показали какую-то картинку жизни, да, и мы ей следуем, то это будет как-то уже не совсем для нас ресурсно. Надо брать ресурсы, нужно понимать, нужно изучать, нужно хотя бы включить те возможности, которые уже сейчас есть. Да? Это есть мультфильмы, это есть прекрасные специалисты, эксперты в этом, да, и я думаю, что даже в любой школе, в детском саду обязательно есть и методички, и кабинеты, и фильмы специальные, да, которые именно уже дают правила поведения на природе, на воде, на водоемах. Но это, между прочим, не только на водоемах, а абсолютно, возможность какого-то негативизма получить именно даже у себя дома, даже в миске, да, то есть там, где и 2 литров не будет воды, поэтому желательно, конечно, пройти такой какой-то курс обучающий у специалистов. Наши дети нас не услышат, потому что мы не имеем этих знаний, да, на самом деле. Поэтому желательно и родителям тоже где-то получить эту нужную информацию, да, которая именно даст обучающий и уже будет эффект на природе. На самом деле это наша безответственность, да, и желание как бы свой страх подавить. На самом деле у нас и правда возникает в основном только 3 реакции, да, вот когда происходит момент вот такого негатива, что происходит с нами. У нас есть всего лишь 3 реакции. Наш мозг, который состоит, так сказать, первый мозг именно там, у нас он, я его дракончиком называю, да, вот, он рептилоидный. У него есть только 3 реакции. Одни дети, люди, взрослые, да, они могут просто сжаться и ничего делать в этот момент, когда страх ими обладает, да, и поэтому они застывают как камень и тупо, я извиняюсь, идут ко дну, или такая реакция. Да. Другие, конечно, вот активные, как мы слышали, мальчики побежали спасать. Так сталося з одною з дівчинок, яка потонула в Розівському районі. Її виявили, вона стояла у воді. Вона просто стояла у воді. Таке враження, що вона оцепеніла. Окаменіє, да. Вот. Другая реакція – це вот именно что-то действовать. Тогда вот начинают вбарахтаться, да, и не чувствуют, когда под ногами опору, земля, да, вот, то они просто-напросто наглатываются и то же самое, да. Вот в основном выживают только те, у кого спокойная реакция наблюдателя. То есть они не входят в это состояние, они просто адаптируются к ситуации, да, то есть нужно сделать так, чтобы почувствовать дно, и тут происходит, все наши клеточки работают вообще-то на то, чтобы сохранение, самосохранение случилось, да, и вот тогда или ребенок, или взрослый, он ищет опору, да, и в этот момент кричать невозможно, потому что если кричишь, то ты наглатываешься только, да, и получается, что мы сами не знаем, какая наша реакция, как можно прийти на помощь, если человек не может сказать ни слова, да, он тупо идет, как бы, да, вот или ко дну, или наглатывается этой воды, вот, поэтому здесь нужно все-таки предупредить эту ситуацию, и деткам еще даже маленького возраста, да, потому что у нас все, как только видят воду, у них что, сразу же желание там потрогать, окунуться ножками, даже ручками, да,
И мы не предупреждаем заранее наших детей, особенно наших мам, хотя за границей даже есть такое плавание специальное. Там детки, родители только рожденные, да, начинают плавать в бассейне, да, потому что для детей вообще-то водная среда – это нормальная среда. Они там 9 месяцев уже были, да, в водной среде, и поэтому их очень легко научить плаванию и поведению в воде, да, только если это начать изначально пораньше, вот сразу же даже после рождения. Друзі, є тобто, спеціалісти, да. Є фахівці, щоб попередити, зокрема, це фахівці, які сьогодні в нашій студії, начальниця сектора зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС у Запорізькій області Юлія Баришева та психологиня Нелі Кіріченко. Якраз під час відповіді пані Нелі, коли ви говорили про те, що потрібно навчатися, що дітей навчають, пані Юлія показала брошуру, да, рятувальники постійно використовують різноманітні засоби комунікації, аби потрібна інформація дійшла як для дорослих, так і для малих. Тому ви ще, будь ласка, покажіть нашим слухачам. Слідкуйте, будь ласка, за нашими сторінками на Фейсбуці, телеграм-канал, підписуйтесь, тому що ми надаємо там поради. І ось за допомогою компанії GIZ ми розробили перший зошит, якщо пам'ятаєте, у нас був з пожежної безпеки, цей зошит «Правила поведінки на воді на відкритій території». Території вибухонебезпечні предмети. От. Крім того, ми розробляємо дуже багато листівок, які стосуються дитячої безпеки, як себе поводити в літній період. У нас є наша відомча газета «Ситуація», де ми також випустили методичку, в якій розписані всі-всі правила «Дитяча територія безпеки влітку». Допомагає? Ви, да, підходите, дуже, ви підходите на пляжі, показуєте, даєте. Це дуже допомагає. Це дуже допомагає, тому що в людей є візуалізація. Якщо людина просто розмовляє, розповідає, він стоїть собі і думає, ну на що ти мені поговори, це кажеш? Да. Прийшла отут говоряча голова, а коли даєш людині щось у руки, в руки, от, і він очі це віра отримує і це працює. На сьогоднішній день це працює. Хоче він того, не хоче, якщо не почитає, то все одно на якійсь картинці зупиниться і буде розглядати. Пані Юлія, зараз щодо пляжів ще повернімося. Чи всі вони обладнані рятувальними постами? І є питання від Івана, він поцікавився, чи можуть жителі області, наприклад, якоїсь певної території, яка знаходиться поблизу водойм, самостійно організувати такий рятувальний пост? Самостійно організувати такий рятувальний пост не можна, тільки за погодженням з місцевими органами влади. Крім того, люди, які там повинні чергувати, вони повинні пройти відповідне навчання. Це матроси-рятувальники. І я вам хочу сказати, що в цьому році, завдяки роботі, яке провело головне управління ДСНС в Запорізькій області, у складі 183 державних відомчих комунальних сезонних рятувальних постів загальною чисельністю 600 рятувальників відкрито. Це і на базах відпочинку, люди, яких приймають на роботу, вони проходять навчання, і це також рахується як рятувальний пост. Тобто вони рятувальні пости потрібні всюди? Є професійні всюди рятувальники, є комунальні рятувальники, а є рятувальники, яких наймають власники об'єктів відпочинку на водних об'єктах. І якщо розмовляти мовою цифр, то я вам хочу сказати, що в Запорізькій області загалом визначено 480 місць масового відпочинку людей на водних об'єктах, але цього сезону вони не всі відкрилися, тому що ми розуміємо, там проблеми з карантином, фінансові проблеми і так далі. Але в Якимівському районі їх 237 масового відпочинку на водних об'єктах, Бердянський – 112, Запорізький район та місто Запоріжжя – 53, Приморський – 51, Приазовський – 23, Вільнянський – 3 і Кам'янко-Дніпровський – 1 об'єкт, де це визначене місце. А де можна перевірити ці об'єкти? Чи існує десь портал, щоб перевірити, дійсно, куди можна прийти, це офіційно? І я впевнений, що ніяких проблем потім не буде. Ну, це не наша компетенція. Но воно таке є взагалі чи ні? Ми лише перевіряємо ті об'єкти, які подані по заявці, що вони будуть об'єктом. Ми їх не визначаємо. Це треба звертатися в місцеві органи влади, тому що вони, це їхня згідно законодавства, да, це їх компетенція.
Якраз від Катерини надійшло повідомлення. Навіщо взагалі перевіряти, чи існують такі об'єкти, якщо відпочивають люди всюди, де знайдуть якесь узбережжя або якусь місцину, де можна побути вдалечині від людей. От це ж ошибка самая большая, да? Потому что мы все время надеемся на авось, а там может быть какой-то камушек, какой-то старая, да, там сетка заброшенная, да, какой-то ребенок нырнул, чем-то зацепился и все, да? Или человек. Народна мудрість каже, не знаючи броду, не лізь у воду. Нельзя, розумієте? Ну, проверено було. Ті пляжі, які офіційно встановлені і дозволені для використання, да, там напередодні сезону обов'язково проводиться перевірка дна, чистка дна. Центральний пляж почистили навіть від водоростей, аби не заплутатися там. Що стосується узбережжя Азовського моря, то специфіка моря така, що зимкою і весною дуже сильні шторми проходять, і вони змивають все. Залізобетонні конструкції, металеві якісь конструкції, старі рибацькі сітки виймають рятувальники. І та територія, яку перевірили водолази, вона є безпечною. Тому що людина може пірнути, вдаритися головою об бетонну плиту і вже ніколи не піднятися на поверхню, розумієте? Тоді кілька загальних правил поводження. Нагадайте, будь ласка. Ну, окрім того, що купатися потрібно тільки на тих пляжах, які перевірені. Це перше і найголовніше правило, що купатися тільки на перевірених пляжах. І, як я вже казала, основна запорука безпечного відпочинку – це все ж таки вміння плавати. Що може завдати небажаних, скажімо так, наслідків для здоров'я і не лише для здоров'я, а для фізичного здоров'я, психологічного, емоціонального здоров'я – це, скажімо так, купання в необлаштованих місцях, це купання під дією алкогольних напоїв. Купатися необхідно тільки в світлий час доби, тому що коли темний час доби, людина може втратити координацію, може запливти далеко і вже не знайти виходу з акваторії водної. Я хочу сказати, що перебувати на пляжі необхідно лише до 12-ї години, а зараз, навіть враховуючи рекомендації гідрометцентру, що цього тижня на території Запорізької області і на всьому півдні України йде суттєве підвищення температури повітря майже до 42 градусів в тіні, то і до 11-ї години. І вже аж після 17-ї виходити на пляж і брати з собою діток. Крім того, мати при собі необхідно головний убор обов'язково і додатковий запас питної води, аби в будь-який момент можна було поповнити водний баланс організму, тому що втрата води з організму, вона може призвести до обмороків, до серцевих нападів. Особливо звертаємо увагу людей похилого віку, які страждають серцево-судинними захворюваннями, гіпертонією. В цей час бажано не перебувати на відкритому просторі. У нас залишається одна хвилинка. Які психологічні поради ви порекомендували, якщо ви знаходишся на пляжі? Я повністю присоединяюсь, да, вот, все дуже правильно сказано. Ні в коєму случаї не употребляти алкоголь, ні в коєму случае не прыгать, не нырять, да, вот, и детей предупредить, что в воде нельзя играться, там, дергать за руку, за ногу, тащить, да, не надо показывать свои какие-то сверхспособности, что ныряем на глубину, вот какой я крутой, доказывать никому ничего не нужно, да. Як вгамувати панику? Ну вот желательно, вы знаете, наши дети нас не слышат, желательно все-таки третьи лица, то есть профессионалы, чтобы проходили вместе с родителями, чтобы родители вроде тоже принимали участие и слушали. Потому что у нас есть такое, что единое поле как бы там боли не дает детям слышать своих родителей. У нас с вами тоже самое. У нас есть такая дуже гарна форма работы с Червоним Хрестом, когда мы выезжаем на пляж и скликаем детей и батьків разом. Да. И они
за компанією слухають правила і одні, і інші, тому вже дуже багато рейдів пройшло узбережжям і в Кирилівці, і в Бердянську, і в Приморську, аби все ж таки налаштувати людей на безпеку. Ми бажаємо всім безпечного відпочинку, дякую, гарних вихідних, і щоб наші діти живими, здоровими 1 вересня повернулися в школу. І були все время під защитою і охороняли своїми же родителями. Якраз від Наташі теж прийшло повідомлення, вона пише, що бажано б і батькам пройти ще навчання. Друзі, на цьому також наголошували і наші сьогоднішні гості, начальник сектора зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС у Запорізькій області Юлія Баришева та психологиня Нелі Кіріченко. Про безпеку на воді і про безпеку біля води говорили сьогодні. Ну і про те, що пам'ятайте, якщо ви дорослі, то ви приклад для ваших дітей. Якщо вас не чують, то вас можуть побачити. В студії працював Олександр Паштенко, Юлія Коробець. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».